Ай, вино, вино, вино червоноє, котя буде пити. Ай, вино, вино, вино червоноє, котя буде пити. Котя буде вино пити, як я пойду землю нити. Христос Воскрес! Воістину воскрес! Усіх поздоровляємо із світлим Христовим Воскресінням. І бажаємо всім світлої і смачної Пасхи. Російська студія «Рустак» на свою телевізійну передачі відкриває нову рубрику, як би тепер модно було казати, новостей. Новості удусяда. Із космоса, із землі. Не подумайте, що із-під землі, найся такое після пасхальних святок нікому не причувати. Із далеких країв, із близьких, щось робить та й творить на нашому Закарпаттю, у Варошах і в селах, верхніх і нижніх, нових і не дуже, великих і маленьких, середніх і крайніх, широких і довгих, на вулицях і у ваших хижах. Усе самоє новоє, свіжоє. І такое щось те ще ніде не чули. А кіть нас не никаєте, то ми до вас прийдемо із цілу нашу знімальну бригаду і за файно наладженим столом розповімо вам швидко, щось те не чули, а по файному блату і більше як на передачі. Не, Юрику? Хочуся тим часом обратити до всіх телезрителів, що кіть ви десь у наших новостях учуєте, що закукурікало, запівкало, зашкварчало маленько, але потятко заспівало, то ви сте знали, що наші новості зараз виїзні. Ми у русинській корчмі під Оріхом, де дуже смачно, і пахне, і накрито, і все так і має бути на Пасху. А у студії Юра Фігляр і Мар'яна Файна. Самі видите. Ну, будемо починати. Не, Юрику? Йо, не тоді квітнуло. Починай. Міськи ми вам розкажемо, Перекажемо. ко що казав, Не казав, говорив, не говорив, зафіглював, збрехав, що було вчора, що є низько. і що буде завтра, кінь Богочко дасть. Юрику, а я файна? Опять вона за своє. Та кільком я вже раз говорив, шайно. Знов ти за своє, кільком ти раз казав, шфайнась. Ай, бо я люблю, коли мені файні хлопці кажуть, то май много раз. Ти взагалі все май любиш, кінь тебе много раз. На нас тепер чилять позирать, никать. Та треба би вже і час якісь новості оповісти. Я тобі майже ту й заважав, ні? Хочеш мене на майфайну ведучу поміняти? А ну кажи, Юрику. Ну кажи, признавайся. Ай? Так, дорогенька моя, ніч ти мені не мішаєш, золотенька. На, Ники, що я тобі приніс на Пасху. Йой, Бери, побався. подяку. А я тим часом буду новості розказувати. Новості із місяця, не за місяць, що минув, а із того, що далеко від землі. Як розказав нам Петро із кінця села, який не був 6 років вдома, і цим установив рекорд перебування поза землею. Якусь комісію все зараховано, не нашу. А його жона Поланя тим часом установила так званий демографічний рекорд. За цей час, що Петро не був вдома, вона родила 5 дітей. Туйка на землі, а може на дивані, а може на постелі. Коса це тепер уже буде знати, не узнаєш, і ви ся ніч не догадуєте, і ніч собі не придумовуєте, дорогі телезрителі, бо низько то ся називає файним словом феномен. А по-нашому, і це таке в общому смислі є явлення, якое ся дає лише чувственним позиранню єдно на другого. От такі-то новості. Чекайте, а де це я? У русинській курчмі, господичку, де я це? Що я маю казати? Я туй. То Мар'янка туйка коло мене, ну як добре. А на чому я ся встановив, Мар'яночку? На полани. На які ще полани? Та котра
мала дітей, коли її газда на місяці був. А, ну, та тепер, дай продовжу. Ож бригада то та, що на місяці, і щось обстане маленько тамки, бо прилетів якийсь великий, багатий араб із Єгипту та заговорив з нашими хлопцями, ось цього не був не той на місяці построїти піраміду, май на 10 метрів вишу гівних у Єгипті, бо вести утить дуже дорого. Наші хлопці ся мало потокмили, та й казали, що построять і на 20 метрів май вишу. І не дуже дорого. За один блок $1. Бо я в них там у бригаді один Іванко, який кінчав якийсь технікум не на нашій області. Та знав, що то та піраміда має 2 мільйони 300 тисяч блоків. Так що наші хлопці за один блок $1. Так тепер твоя щось очередь вже оповісти. Моє? Ну, поки я. Не видиш, що написано, Ники? Та що казати? Не казати, а хоч прочитати хоча б, тут написано. А, ось і все прочитаю, То-то. любовноє. Ну, Іван із Копашнього предложив своїй дівці серце і руку. ну та ж, А вона вже від щастя і так на самому місяці. Айна читає, сміється, як дурна. То я? Господи, нащо ти все читаєш? Ото написано, що маєш ти робити, а не читати. Читай далі. Про любов? Ой, Господи, що з тобою? Читай уже. Учора у вечері він ному генделику якийсь легінь хотів указати файні дівці фокус. Ай, бо нам отказала, бо не була уверена, ко буде пак го годувати. Кого годувати? Так яко? Так тот фокус, ні? Що тобі непонятно? Сиди собі та никайся в камеру, що знімати. Сумно смішна новина. У Мукачеві на вулиці Бутафорській, номер не видко, маленька дитинка забігать у комнату і з ревом гойкать на всю вулицю. Мамко! Нянько не дихать, лежить посеред великої комнати, у нього в руці якийсь папірчик, а коло нього якийсь ящик. На що мамка файно потирать руку та й каже, ну наконець-то загнали мені ту шубу, що я заказувала. Йой, так міся Юрику люблять кучеряві. Ай, бо тепер ся много лисих розвело. Я такий файний рецепт написала, а ну послухай. Читай. Читав рецепт, то треба намастити голову медом, почекати 3 дні, а далі сильно плеснути в долоню. Мухися розлетять, а лапкися розтануть на вашій дурні в голові. Дорогі телезрителі, переходимо ми до спорту. У нас досить мало часу, у нас ще і так є цитат, тільки сидіти. Наш кореспондент, благо жиє так коло хижі, десь авто стало, став свідком незафіксованого рекорда по відкриттю дверей у другого бока, що вказує на силу чоловіка і бігу на скорість. Бо з хижі він не убіг, а так і улетів. За ним ускочила його благовірна із скачілку. Десь спер, котру нитку перервав на фініші, не камери, не секундомір зафіксувати не встигли. Може, ще й дотепер десь установлює рекорд. А вать що дуже може бути, сидить десь у кума, та й гостяться коло пасочка. На їм Богочко дай здоров'ячка. Так, а я коли буду говорити? Ти мені що казав? Ож я буду низько говорити много, не лим ти для своїх фрейрок. Ну, чекай. Я ти дома укажу. Файні, серйозні новини. Бога! Трррр. Де моя рекламна пауза? Зоприся, будь добра, вдома будеш говорити. Господичку Боже. А ну, тут вже дзвонять. Ну, тебе? Ну, вже кажуть, майже треба кінчати новини. Алло, дорогенька, перебачай, я тепер перезвоню, я на передачі. Будь здорова. На, ніч не чути, що казали. Ну що, дорогі телезрителі, на сьому на перший раз будемо завершувати. Такі були новини, як нам все видять, усякі файні були новини. Чекайте нас, скоро щось се назбирать, та пак вам про все розкажемо. Кить вам ся полюбили наші ведучі, то пишіть нам письма, заганяйте нам гроші і усякі посилочки. Із закладуванням, із панками шитименями, м'ясом, орішками лісковими і так далі. Знаєте і самі, що любить їсти і пити русин.
А це були новості із русинської корчми під Оріхом. У студії ведучі Юрій Фігляр і Мар'яна Фейн. Будьте здорові! Рекламна пауза.